Давайте перейдемо до наших героїв, які обороняли Маріуполь. До Дня Незалежності в самому Маріуполі готували оце судилище, цей показовий, я не знаю, театр просто абсурду. Чому він не відбувся? Слухайте, дякуючи вам, журналістам, я хочу подякувати, тому що потім виправдовуються. Тобто вони нас і слухають, і дивляться, і вони налякані, вони потім змінюють плани, вони виправдовуються потім і таке інше. Тобто воно відбудеться обов'язково, щоб ми розуміли. Але 24 серпня воно не відбулося, тому що ми попрацювали в медійному, в комунікативному плані. Ми багато про це говорили, і вони злякалися і не захотіли це робити. Тому що я так вважаю, що на них тисне все ж це європейські наші партнери, і тисне і Сполучені Штати Америки, і вони всі ж підлаштовуються під зовнішнє середовище і змінюють свої плани. Тобто ми, значить, добре попрацювали над цим. Але я хочу, щоб ви розуміли, що воно відбудеться. Є очільник, який, на жаль, потрапив в полон, очільник Мангутської громади, де це навколо міста Маріуполь, така велика громада, більше 10 тисяч населення, його схопили, і він відмовився співпрацювати з цими колаборантами і з цією російською владою, офіційно написав відмову, опублікував українською мовою на своїй сторінці в Фейсбуці і сказав «Слава Україні» і таке інше. І його відпустили, а через тиждень його затримали, відвезли до Донецька. Там його так званий суд Донецької цієї Народної Республіки, йому зробив вирок 10 років позбавлення волі. А зараз вони хочуть переглянути цей термін. І чому? Тому що скрилися нові обставини, що ця громада, на території цієї громади розташувався підрозділ ПОКО «Азов», там була їх база, і вони за нього голосували. Тобто голосувала терористична організація, як вони її визначили, за очільника цієї громади. І вони хочуть це покарання змінити, і так зване ДНР, у них є інше покарання, тобто страта. І вони хочуть це зробити, такий народний суд, як вони кажуть, і зробити це в Маріуполі.